Сьогодні є конкретні цифри. 1,6 мільйона сімей вже звернулося. Помножимо на цифру «отримали», «звернулися» і мільйон уже на розгляді. Тобто множимо на 3, путем простих арифметичних сложений маємо близько 5 мільйонів громадян. І це не кінець. Я усвідомлюю, що основне завдання держави в третьому пункті, про який я вас попросив, це соціальна справедливість, це пройти ще один складний період. Ми ніколи не мали таких проблем на ринку житлово-комунальних послуг, тому що ми зробили перший крок до енергонезалежності і до встановлення справедливих цін на енергетичні ресурси. І люди абсолютно об'єктивно вимагають у нас соціальної справедливості. Той, хто не може заплатити, той отримає від держави субсидію. А той, у кого 1000 метрів будинок, звиняйте. Ми вас не будемо дотувати, дорогі друзі багаті. Прийшов час вам платити стільки, скільки ви повинні платити. В питанні субсидій. Я звертаюсь до областей. Павло Валерійович, ви робите свою роботу в центрі. Ви голова. Нам треба ноги і руки. Ноги і руки – це то, що внизу. Задійте всіх в тому, щоб кожна людина знала. Це не бюрократія, з якою ми звертаємось оформити субсидію. А це наша людська відповідальність. В першу чергу, як громадян країни, за долі мільйонів людей, які потребують соціальної допомоги. Відправляйте всіх по всім хатам ще раз прес-конференції, заяви, статті в газетах. Дорогі українці, звертайтесь за субсидіями. У нас є 24,5 мільярда гривень. Той, хто потребує допомоги держави в оплаті за житлово-комунальні послуги, її отримає. Павло Валерійович після наших нарад максимально спростив заяви і декларації. Ми дійсно на першому етапі ми не чекали про те, що начебто скоротили з 90 до 15 питань із 5 сторінок до однієї, але все рівно будуть проблеми. Ми там своїм чиновникам давали заповнювати, так вони помилки робили. Зараз ми це спростили настільки, що вже не треба ні цифр писати, не треба ніяких довідок 100% брати. Просто напишіть заяву і відправте її або передайте її в соціальну службу. В рамках призначення субсидій. Я зараз протокольно зразу даю доручення звернутися до НКРЕ невідкладно налагодити обмін інформацією з ліцензіатами, з приватними і комунальними компаніями, які надають житлово-комунальні послуги і послуги по енергозабезпеченню. Тому що це є неприйнятно, коли ми налагодили на кінець ту роботу з ДФСом, а ті, хто безпосередньо повинні бути зацікавлені в отриманні грошей, не в обрахунку людей, а в правильному нарахуванні. Це приватні енергетичні компанії і комунальні енергетичні компанії зволікають з наданням інформації. По пенсійному фонду. Ви, по-перше, дуже правильно сьогодні говорили про ті досягнення, які ми зробили. Хтось каже, що вони не популярні. Може популярні, може не популярні. Я знаю, що в житті правильно, а що в житті неправильно. А популярні чи не популярні? Нас потім історія розсудить. Всі 20 років розповідали про те, що давайте закриємо спецпенсіонерів. Язиком ляпали, правда, духу не хватало. Що ми зробили? Зробили. Спецпенсіонерів немає. Це також питання соціальної справедливості. Спецпенсії для прокурорів, для суддів, для народних депутатів. На кінець-то вперше за 23 роки скасовані. Що ми зробили по субсидіям? Максимально їх спростили. Що ми зробили по пільгам? Ми сказали, що пільги повинен отримувати той, і зробили це, хто потребує. Але в рамках нашої системи ще дуже-дуже багато не зроблено. В тому числі, товариші, ви знаєте, що у нас є мертві душі. Мертві душі і по пенсіям, мертві душі і по пільгам, мертві душі і по субсидіям. Павло Валерійович, іншого варіанту, ніж створення єдиної системи реєстрів всіх пенсіонерів, пільговиків, тобто звести все докупи і мати одну єдину електронну систему. І під це нам дадуть гроші. Вже дали. О, бачите, вже дали. Я подумав, ви вже зробили. Чим швидше ми це зробимо,
тим більш прозора буде система, і ми в тому числі, дорогі друзі, будемо економити гроші державного бюджету. Тому що той, хто не має отримувати пільгу, він сьогодні витягує цю пільгу з кишені того, хто повинен її отримувати. А це несправедливо.